Привіт, друзі! Гудмоненькі були Чилдренята. Огляд на перші два випуски комікс-серії «Аватар. Останній мах повітря» від лауреата премії Айзнера Джина Луєньяна, обіцянка та пошуки на цьому каналі ми вже робили. Хто його не дивився, будь ласка, посилання я залишу в описі цього випуску. А сьогодні ми розглянемо ще один малюпис із цього всесвіту «Катара й піратське срібло», який нам люб'язно дали наші друзі з видавництва «Ланцута». Мене звуть Сергій Дмитренко, і ми починаємо. «Катара і піратське срібло» – це невеличка історія від команди митців на чолі із сценаристкою Фейт Ерік Гікс, події якої розгортаються під час дійств культового мультсеріалу «Аватар. Останній мах повітря». Потрапивши у пастку армії народу вогню, Катара розлучається із Аангом та їх командою. Опинившись в оточеному ворогами місті, аби повернутися до друзів, дівчина змушена приєднатися до нових союзників, які виявляються піратами. На кого доводиться бути схожою Катарі, аби врятуватися? Що потрібно від неї піратам та яке саме срібло отримають розбійники у винагороду за втілення свого підступного плану? Про це дізнаєтесь із цього мальописа самостійно. Як і у попередніх випусках із серії про аватари, які ми вже оглядали, у цьому також можна знайти цікаві і актуальні наративи. Чого тільки вартує розмова Аанга і Сока із солдатом армії народу вогню? Це ж типовий діалог із ватником, який переконаний у правдивості всього, що йому навішують на вуха московські пропагандисти. Мальопис, як бачите, дуже яскравий, а зображення героїв та локацій своїм стилем дуже схожий на мультсеріальний. Це наче до розкадровки мультфільму додали бабли із діалогами. Примірник цього коміксу у твердій палітурці з лакованими елементами та назвою. Папір щільний, глянцевий. Видання доволі якісне, зручного для читання розміру. Друзі, а чи знайомі ви із комікс-серією про Аватара? Поділіться у коментарі враженнями, якщо ви встигли із нею ознайомитись. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А на цьому в мене поки що все. Тримаємось. Далі буде.